Доброго дня! Я Саєнко Лілія. Презентую до вашої уваги свій проєкт на тему «Геометрична прогресія та її прояви у природі». Мета мого проєкту полягає в тому, щоб поглибити знання про геометричну прогресію, показати практичне застосування даного поняття в повсякденному житті та природі. Актуальність проєкту. У слові «прогресія» коренем є слово «прогрес», що з латини означає «крок вперед». Отже, тема проєкту спонукає зробити крок уперед, досягти прогресу. Реалізація проєкту дозволить розкрити те, як теорія, з якою ми знайомимося на уроках математики, знаходить застосування в інших науках і життєвих ситуаціях. Геометрична прогресія – послідовність чисел, перший член якої не дорівнює нулю, а відношення будь-якого елемента послідовності до попереднього є сталим числом, що називається знаменником прогресії. Сума скінченної геометричної прогресії – границя, до якої прямує сума її перших членів при скінченному зростанні, коли Q не дорівнює одиниці. Сума нескінченної спадної геометричної прогресії – границя, до якої прямує сума її перших членів при нескінченному зростанні. Застосовуються прогресії у фізиці під час вивчення тіл, що вільно падають чи рухаються рівно прискорено, та під час вивчення процесу радіоактивного розпаду елементів та атомів. Також в економіці та банківській справі під час виплати відсотків та надання кредитів. Прогресії є в техніці під час виготовлення обладнання. Стародавня індійська задача-легенда розповідає, що винахідник шахів Сета попросив у індійського царя Шарама за свій винахід стільки зерен, скільки їх буде, якщо покласти на першу клітинку шахівниці одну зернину, на другу дві, на третю 4, на четверту 8 і так далі у той самий спосіб, поки не заповняться всі клітинки шахівниці. Цар запропонував своїм математикам обчислити кількість зернин, які повинен йому віддати. Згодом цар почув, що ця кількість дорівнює числу, з яким можна ознайомитися на слайді. Щоб зібрати таку кількість зернин, треба було засіяти і зібрати врожай пшениці з площі, яка у 2000 разів більша за площу землі. Відомо, що бактерії розмножуються мітозом. Одна бактерія ділиться на дві. Кожна з цих двох, в свою чергу, теж ділиться на дві. І виходять 4 бактерії. З цих 4 в результаті поділу виходять 8 бактерій. І так далі. Здатність до розмноження у бактерій настільки велика, що якби вони не гинули від різних причин, а безперервно розмножувались, то за 3 доби загальна маса потомства однієї тільки бактерії могла б скласти 7500 тонн. Такою величезною кількістю бактерій можна було б заповнити близько 375 залізничних вагонів. Розглянемо для прикладу, як швидко розмножується всім відома хатня муха. Нехай кожна муха відкладає 120 яєць, і нехай упродовж літа встигає з'явитися 7 поколінь мух, половина з яких самки. За початок першого відкладання візьмемо 15 квітня і вважатимемо, що муха-самка за 20 днів стає дорослою і сама відкладає яйця. Тоді розмноження відбуватиметься за схемою, яка представлена на екрані. Аби чіткіше уявити собі цю величезну кількість мух, які за безперешкодного розмноження могли б упродовж одного літа виплодитись від однієї пари, уявімо, що вони вишукувані у пряму лінію, одна біля одної. Оскільки довжина мухи 5 мм, то всі ці мухи простяглися б на 2500 мільйонів кілометрів. Це у 18 разів більше, ніж відстань від Землі до Сонця. Всього за 5 поколінь, приблизно за 1,5 літніх місяці, одна єдина попелиця може залишити близько 300 мільйонів нащадків, а за рік її потомство здатне буде вкрити поверхню земної кулі шаром товщиною майже в 1 метр. Кульбаба щороку дає близько 100 насінин. Якби всі вони проростали, то кількість рослин була б такою, як на схемі. Це у 70 разів більше, ніж є квадратних метрів на всій суші. Отже, на 9-му році материки земної кулі були б укриті кульбабами по 70 рослин на кожному квадратному метрі.
Дивовижно, як швидко поширюються вірусні захворювання. Однак, якщо підійти до справи з підрахунком, то стане зрозуміло, що нічого чудесного тут немає. Усе пояснюється властивостями чисел, а не таємничими особливостями самих вірусів. Для прикладу розглянемо хоча б такий випадок. До міста із 100-тисячним населенням приїхала людина з певним вірусним захворюванням. В перший день перебування в місті вона заразила 9 місцевих жителів повітряно-крапельним шляхом. Наступного дня теоретично заражених буде 100 чоловік. І вже на 5-й день хворітимуть усі жителі міста. Дослідивши геометричну прогресію у природі та повсякденному житті, можна зробити висновок, що прогресії є відображенням світу, що нас оточує. Німецький філософ, психолог і педагог Гебер говорив, що математика – панівна наука нашого часу. Її завоювання зростають день у день, хоч і без галасу. Хто не має її за себе, той колись матиме її проти себе. І це дійсно так. Ми зустрічаємось з нею на кожному кроці у повсякденному житті. Дякую за увагу!